Два місяці знімального процесу та локації по всій Україні. У Дніпрі стартували зйомки документального фільму «Олесь Гончар. Слово як зброя». Про життя та творчість письменника у стрічці розповідатимуть його рідні, колеги та друзі. Зйомки кіно бачила наша Дар'я Пшенична. Ломівка. Кадр перший, дубль перший. Ось у цій садибі в селі Ломівка на Дніпропетровщині прийшла частина життя відомого письменника Олеся Гончара. А нині тут стартували зйомки фільму. «Слово як зброя» – ось таку назву матиме майбутня документальна стрічка про автора «Прапороносців». У стрічці йтиме мова про життя та творчість митця. Для першого знімального дня будинок сестри Гончара обрали не випадково. Олесь Таренчович писав в своїх спогадах, що найщасливішими для мене були це 50-ті, 60-ті роки. Ми щоліта приїздимо в Ломівку з дітьми і з дружиною. Робота іде як пісня. І всі твори, майже всі твори написано тут у Ломівці. Сюди приїздили до нас багато письменників. До зйомок долучаться рідні Гончара, колеги та студенти-філологи ДНУ імені Олеся Гончара. Саме в цьому виші митець отримав філологічну освіту та навіть встиг попрацювати викладачем на кафедрі української літератури. Здається, я обрала найкращий час, аби надихнутися життям письменника та громадського діяча. Ура, знято. Є? Так. На все. Студентка другого курсу Анна Бродовська за сюжетом збирає інформацію про Олеся Гончара і показує його в незвичному ракурсі. Попереду у неї цікаві зустрічі з людьми, які зможуть розказати цікавинки життя нашого видатного земляка. Я граю роль студентки, тим, ким я і є. Я буду досліджувати саме творчість Олеся Гончара і його життя, і те, який він був як письменник і який він був як громадський діяч. Режисерка каже, зйомки документальної стрічки пройдуть у найбільш значущих для письменника містах – у Дніпрі, Полтаві, Києві та Харкові. Вже багато зняли про Олеся Гончара, зробити ще один фільм, який, можливо, розкаже глядачам про щось таке, про що вони не здогадувались. Потім дуже важливо встигнути взяти інтерв'ю людей, які вже такі не є молодими людьми, які були свідками певних подій, які, ну, я впевнена, можуть надати нам в інтерв'ю унікальну інформацію. Фільм «Олесь Гончар. Слово як зброя» автори планують презентувати на початку вересня. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».